Вони вже декілька років воюють. У них справжня війна за півметровий шматочок землі. Суди, акти, конфлікти, побої. Два сусіди не можуть поділити між собою ділянку, яку виміряли та розподілили помилково. Тепер страждають жителі вулиці Червоноармійська, 41 і 43. У кожного із них своя правда. Ми через суд узаконили це діло, і воно було законне, була стінка у нас, стояла капітальна зроблена. Три рази сусіди її валяли з побоями, які навіть мама, у неї є, визивалася міліція, і знімались побої, привишалась, знімала на кедам, де-то в больниці, де-то. Потім зробили, що? Потім вони походатайствовали, попросили горисполком походатайствовать, щоб відмінити стіну. Як розповідає другий учасник конфлікту, з боку його сусіда теж були протиправні дії, який вважає, що ця ділянка належить йому. Почали налаживати ці відносини. Губан, от Адам Петрович, Горченко, Тетяна Федоровна. Вони зламали от цей забор, і почали пристраювати свої простройки незаконні к нашим сараям. От к нашим сараям. От видите, даже гвозди. Видите, вон гвозди, Это они туда проложили, это крышу. И вот этот скат, они, видите вот эти гвозди? Вон они. Уже прибили. Для врегулювання цього питання у виконкомі міської ради спеціально створили робочу групу, яка виїхала на місце конфлікту, де мала визначити, на чиїй стороні правда, або вони вже припинили судитись та битись. Виноваті не граждане. Виновата коммерческая структура, которая в период, когда земли оформляли очень много, там несколько лет назад, 5 лет назад, земли оформлялось очень много, и они халатно отнеслись к своей работе. Получили за это деньги, ну и дальше запустили вот эту всю цепочку противоправных решений. Вот такая ситуация. Люди не виноваты. И мы не виноваты, потому что горсовет – это представительный орган, который работает каденциями. Все эти ошибки были сделаны в 5-й каденции нашими коллегами. Хто правий, хто винен – невідомо. В позиції кожної сторони є своя правда. Тому жителям потрібно дочекати суду і вже тоді робити висновки та присвоювати ділянку. Олена Малоїван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.